Обласна лікарня Мечникова готова надавати допомогу хворим цілодобово. На цьому наголосив головний лікар Сергій Риженко. В умовах карантину практикують і онлайн-консультації. Цього разу на зв'язку не пацієнти, а колеги з Першотравенська та Кам'янського. Там вже зафіксовані випадки коронавірусу. Ми вирішили совместно з департаментом ежедневно проводити телемости, які в першу чергу необхідні нашим докторам, які працюють на територіях. В городах, в районах, в амбулаторіях їм потрібні знання, які дадуть можливість лічити людей. Як лікувати хворих на COVID-19, дізнавалися лікарі Першотравенської міської лікарні та лікарні номер 7 Кам'янського. Вони визначені госпітальними базами в регіоні. Поради від провідних реаніматологів та анестезіологів. Не починайте зразу з тяжкої артилерії. Лічення. Не починайте антибіотики. Резерва не беріть зразу. Сьогодні в Кам'янському 3 пацієнти, інфікованих коронавірусом. У Першотравенську – 26. За словами медиків, їхній стан стабільний. На сьогоднішній день вони всі стабільні, вони не кислородозалежні і не були на кислороді. Ні температура, ситуація від 95 до 99, ніже не знижалась. У непростих умовах здобувають і свій перший досвід лікарі-інтерни. Максим – один з них. Він з Першотравенська і ситуацію в рідному місті переймається. Держу в курсі, так сказати, і весь Першотравенськ. Стараюся інформаційно допомагати жителям і тримати в курсі. Такі телемости будуть традиційними. Крім того, лікарі-мечки готові виїздити в інші медзаклади і надавати допомогу на місці. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».